Отримуючи при народженні ім'я, дитина вже стає справжнім громадянином України, має право на громадянство. Всі мають право на медичну допомогу. Усі діти мають право на освіту. Я люблю вчитися, я хочу піти в школу. Та і я теж піду в школу. Я буду ученим. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Я люблю суп, він дуже вкусний. Я люблю шоколадку з конфетами. І піцца, це моє найлюбіме блюдо. Всі діти мають право на любов та піклування, право на повноцінну сім'ю. Я люблю більше бабку. Маму. Я люблю маму і папу, і моїх котів, і Дарсі, і Прокси, і Сілиці, і Персі. Я всіх люблю. Сімона, і папу, і маму, і баті теж. Я люблю Марусю, кошечку, маму і папу, дедушку і бабушку, і все. Всі діти мають право на розвиток талантів. Я вдома рисую красками цвіточок. Я люблю рисувати, займатися спортом. Я люблю бігати, трюки робити такі і лазити. Я люблю петь. Я пойду на бальний танц. А я хочу навчитися на піаніно. Особлива турбота дітям-інвалідам. Діти не повинні стати жертвами насильства, не повинні страждати від непосильної примусової праці. Всі мають право на мирне, спокійне життя. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.